Нова казка до зимових свят. Таку мету колектив Дніпропетровського академічного театру опери та балету ставлять собі вже шостий рік поспіль. На цей раз дітям подарують виставу за мотивами одразу трьох творів Ганса Андерсена: «Принцесу на грушині», «Нове вбрання короля» та «Свинопаса». Автори об'єднали, по суті, в нову казку, яка дістала назву «Про принца та принцесу». У ній маленьких глядачів потішать солісти опери, симфонічний оркестр і хор. Побачити прем'єру вистави можна буде вже 24 грудня. Постановником, як завжди, запросили найкращого знавця дитячих уподобань, режисера театру «Ляльок» Михайла Овсянікова. Андерсен – это всегда философия какая-то определенная. Там всегда добро и зло. Такие вот, я бы поставил так, Андерсен, Шекспир. Вот на одну доску как бы. Такие вот общечеловеческие ценности. Любовь, добро, зло, там, предательство. Вот в этом философия Андерсена, как и Шекспира. Вот об этом, собственно, наша сказочка, только в манере сатирической, фарсовой, юморной. Есть такое выражение, что для детей надо делать так, как для взрослых, только лучше. Вот поэтому, да, стараемся, выкладываемся. Сейчас генеральные прогоны и утром, и вечером уже так голова закипает немножко. Ну. Більше акторської гри в казках завжди треба примінити, щоб було все дітям зрозуміло, мімікою, жестами. В опері більше думаєш, як голос звучить, а тут думаєш, як зіграти, щоб було переконливо. Щоб діти повірили, так. Да.